Крымско-татарский флаг с золотой тамгой и сине-желтый государственный флаг Украины установили на административной границе с Крымом. При виде активистов российские пограничники направили на них автоматы. Подробности знают наши журналисты. Милет! Ватан! Крым! Милет! Ватан! Крым! Это участники гражданской блокады Крыма, крымские татары, представители автомайдана и правого сектора. В руках несут большой украинский и крымско-татарский флаг. Они йдуть к кримській адмінграниці. Ми проводимо символічну акцію встановлення українського державного прапора і кримського національного прапора. Це з нашого боку символізує єдність країни і підкреслює, що Крим – це Україна. Ми відчуваємо піднесення і надіємося, що все ж таки ми звільнимо нашу батьківщину від окупантів. Активисты подошли вплотную к российским войскам, которые стоят в Крыму. Украина! Понад усе! Украина! Понад усе! Украинский флаг закрепили над вагончиком пограничников в 20 метрах от российского триколора. Закріпляю прапор Незалежної Соборної України. Наступний прапор я закріплю над Сімферополем. Зараз це на прикордонній території, а наступна на території окупанта. На вічній землі України і кримсько-татарського народу. Героям слава! Крымско-татарский флаг подняли напротив. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Екбір! Аллаху Акбар! При виде активистов российские пограничники активизировались, заняли позиции и выставили свои автоматы. Під самим носом у кацапів ми встановили великий прапор України та великий прапор кримсько-татарського народу. Дуже пишаємося цією акцією. Акція пройшла достойно. Кацапи обісралися, пригнали Урал з військовими. Мы спокойно ушли. Завершив акцию, активисты исполнили гимн Украины. Наші вороженьки, ми їм допоможем. Крымско-татарские активисты помолились. Allah'ım bizim vatanımız azat etmek dua etemiz. Bizne kuvvet vermek yalvaramiz. Вскоре подобную акцию активисты планируют провести на пункте пропуска Каланчак. На прошлой неделе такие же флаги установили на Чангаре. Шевкет Аматуллаев, Алим Абдулхаиров, Асан Аминов, Эльдар Исматов, Заман, АТР.